Фестиваль документального кіно про права людини DocuDays.ua починає мандрувати Прикарпаттям. Цьогоріч його присвятили темі інтернету та кіберцькуванню. Зокрема, глядачі зможуть побачити фільми «Булер» та «Чистильники». Ми будемо говорити про те, наскільки в сьогоднішньому світі, в 21 столітті, людина є беззахисною перед інтернет-технологіями певною мірою. І в той же час ми будемо говорити про те, наскільки інтернет і ось ці цифрові технології допомагають нам у нашому повсякденному житті. Відкриє фестиваль фільм італійської режисерки «Шлях до гір». Стрічка розповідає про подорож у село на Прикарпатті, де вона шукала будинок, у якому народився її дідусь. Фільм представить сама режисерка Міколь Рубіні. І чому вона тут? Тому що вона шукає, хто вона все-таки родом і звідки вона. Тому це дуже цікаво, пізнавально і навіть наштовхує, напевне, і нашу молодь має наштовхнути на те, чому варто пам'ятати, хто наші предки, і не втрачати ось цю лінію зв'язку з минулим. Крім того, у програмі фестивалю є багато фільмів з громадської активності. Серед них стрічка «Колір фасаду синій». Він розповідає про кампанію проти свавілля столичних забудівників. У Києві є така літаюча тарілка. Це дуже такий і архітектурний об'єкт, дуже цінний, і з мистецької точки зору дуже цінний, і унікальний він тим, що там унікальна акустика. Але, як в нас зараз в Україні дуже часто буває, забудівники поряд будують торгівельний центр, який спотворює цю архітектуру. І громадські активісти в Києві почали кампанію про те, щоб зберегти навколишній простір і саму споруду. Фестиваль DocuDays.ua триватиме з 7 до 25 грудня. Фільми показуватимуть у кінотеатрах, громадських просторах, школах області та в'язниці. Крім того, фестиваль поїде по районах. Загалом глядачам покажуть більше 20 документальних фільмів. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».